Вінниця першою в Україні запровадить для своїх містян соціальні паспорти, де будуть вказані всі медичні дані людини. Пластикову картку першими мають отримати самотні та люди похилого віку. У документі, який у міськраді назвали карткою життя, вказуватимуть групу крові, всі хронічні хвороби та ліки, які приймає людина. Схожі паспорти вже давно діють у Європі. Вони допомагають екстреним службам, які прибувають на виклик, зорієнтуватися, що може бути з людиною та як її рятувати. У Вінниці радитимуть містянам, які живуть самі, зберігати таку картку на холодильнику, щоб медики знали, де її шукати. Це група крові, це мобільний телефон, це і контакти, якщо людина має, наприклад, родичів чи близьких. Це і захворювання, алергічні реакції, що відразу служби відповідні, чи медичні, чи правоохоронні органи, щоб вони зразу бачили весь спектр саме тієї інформації, необхідної інформації, аби надати посильну допомогу і врятувати життя. Ці соціальні картки вінничанам планують видавати вже за 2-3 місяці.